Вітаємо у колі спорту на телеканалі Дім, у соцмережах та на цифрових платформах, де у будь-який час у вільному доступі яскраві історії українських здобутків. Лідери, чемпіони, зірки, рекордсмени і факти, що відзначають успіхи, усі вони зараз у нашому колі, обриси якого вже стають добре помітними. Найсильніші люди Європи. Наші стронгмени здобули найвищі нагороди континентальних змагань. Зустрічайте нового українського переможця. Золотий фінал сезону. Як національний чемпіонат зберіг хокей, гравців та інтригу у визначенні найкращого. День олімпійського чемпіона. У колі спорту Жан Беленюк. Борець, політик і джентльмен. Найсильніших українців стає більше і вдома, і на всьому нашому континенті. Хоч заради точності звання найсильнішої людини Європи український стронгман здобув на острові Велика Британія. Серед головних претендентів на титул був торішній переможець Олексій Новіков. Але саме інший наш стронгман Павло Кордіяка неабияк підвищив конкуренцію. Щоб стати найсильнішим у Європі, треба здолати найсильнішого у світі. За такої умови відбувався турнір стронгменів в англійському місті Ліц. Суперсилачі мали перевершити результат українця Олексія Новікова. Його головним суперником і переможцем став інший наш співвітчизник Павло Кордіяка. У нас мало бути троє українців, хіч ці троє були на п'єдесталі, але так як один знявся, хотів, щоб було двоє. Ну, звісно, потім мої особисті амбіції до того, я хотів виграти. Емоції, які були, чесно, тільки зараз, напевно, починаю усвідомлювати, що я виграв. Починаю зараз, тільки зараз цьому радіти. Ось тоді просто якісь, напевно, моментні були емоції, там було видно, як я кричав. Після того, як зрозумів, що я виграв. Першу перемогу на змаганнях найвищого рівня Павло присвятив Збройним силам України та дуже рідній людині. Перемога важлива була не для мене особисто, а для України. Тому що ми живемо такий непростий час, коли в країні війна. І в мене багато друзів, які зараз на фронті, в мене батько в ЗСУ. Ось тому для мене була така більш певна ціль. Підняти український прапор на п'єдесталі. Павло виграв 3 із 5 виснажливих вправ, що входили до програми змагань. А так зване колесо Конана український стронгмен виконав, встановивши новий світовий рекорд. Була вправа, що не треба було завантажити. Тільки предметів перевести, завантажити, потім таку як тачку доштовхати 20 метрів до фінішу. Оверхед вправи, це піднімання колоди, гантелі великої, нас називається дамбл або акселя. Такі динамічні вправи. Мені здається, не найкраще. Я не є статичний атлет. Ось в мене все вперед з витривалістю, з швидкістю. Я вважаюся одним з найлегших учасників завжди. І, напевно, я став одним з найлегших учасників, хто грав цей турнір. Вдало поєднати силу, витривалість, мобільність та швидкість Павлу допомогли заняття іншими видами спорту. Коли мені було 6 років, я почав тренуватися футболом. Потім ще була паралельна акробатика, паралельно були й бальні танці. Потім вже в такому більш шкільному, тому що навіть перший курс університету, то я займався ММА. Потім вже я почав займатися в залі. Так, ну, якраз відкрився перший Олімп у Львові, я з першої стипендії купив абонемент. І помітив, що в мене дуже швидко набирається власна вага, ну, тому що я важив з кілограмів 70 при рості 1,96 м. Власник самого залу Володимир Рекша, він дворазовий чемпіон світу в категорії до 105 кілограмів, ну, знову ж таки. Я попав в таке оточення стронгмену. Ну і мені сподобалося вирішити роботи. І як мене затягнуло. Кремезна статура Павла Кордіяки – результат щоденної роботи і турботи. Бо досягнення необхідного запасу енергії для занять із вагою потребує особливої дисципліни. Я люблю смачно поїсти, але тут це як робота. Тобто ти постійно мусиш думати про їжу, постійно маєш їсти, ти постійно ходиш в такому стані набитого живота, це викликає сонливість. Знову ж таки, просто їжа втрачається віщати задоволення від їжі. Тобто, як немає такого, що ти поїв, там, ну, класно, смачно поїв, а тут ти мусиш кожного разу просто пакувати в себе. Там сидиш вже, не можеш і просто працюєш. Мені треба їсти десь близько 7 тисяч калорій, але вдається десь 6-6,5. Павло не лише стронгмен. Після закінчення Львівського державного університету фізичної культури працює за фахом. Я не скажу, що це прям професія, тому що я ще повноцінно працюю, я фізичний терапевт. Робота все-таки важка, оснажлива.
І, ну, я стою кожного дня на ранку, їду на роботу, працюю. Ну, звичайно, я собі так буду графік, щоб в мене був обідній сон, тому що, ну, якщо не буде обідній сон, я взагалі не зможу тренуватися в такому режимі. Але все одно дуже важко. Найсильніша людина Європи добре розуміє вагу своєї перемоги, але значно більше говорить про ту, якої чекає вся країна. Україна обов'язково переможе, і після перемоги Україна буде одна з найкращих держав Європи, а може й світу. Павло Кордіяка блискуче продовжив традиції великих успіхів українських стронгменів. Вітчизняні атлети залишаються провідними учасниками і фаворитами найпрестижніших змагань у Європі та світі. Національний олімпійський комітет уважно придивився до результатів українських атлетів у період від початку року і вирішив нагородити найкращих, на думку його експертів. З професіоналами не сперечаємось і вітаємо добре знайомих володарів медалей престижних змагань. Загальнонаціональне визнання та щасливі моменти нагород Національний олімпійський комітет знову вітав найкращих українських спортсменів. Я хочу подякувати всім нашим спортсменам. Всім нашим українським спортсменам по всім видам спорту, які в такий складний час вони згуртувались, вони психологічно вистояли і багато всього виграли на міжнародній арені, принесли славу Україні, показали всьому світу, що ми нація потужна і нація переможців. Подія була урочистою, гостинно, відкрито, почесно і з новими пропозиціями. Потрібно нам продовжувати цю традицію. Я ще додаю до цієї традиції, ще, що ми будемо нагороджувати наймолодшого спортсмена місяця. Тому що важливо, щоб всі зрозуміли, що наші молоді, перспективні спортсмени, вони такі ж важливі для кожного з нас, тому що це наша перспектива, це тому, що нам потрібно бачити на наступних чемпіонатах світу, Європи та Олімпійських ігор. Нагороди та відзнаки отримали найкращі спортсмени першого кварталу 2023 року та їхні тренери, а також функціонери федерації та організації, завдяки яким ці перемоги стали можливими. Звісно, найбільше уваги було до представників зимових видів спорту, зокрема фристайлу. Лижна акробатика подарувала рекорд України за результатами виконання надскладного стрибка. Його встановив Дмитро Котовський, який отримав нагороду найкращого спортсмена березня. Не залишились без відзнак й дві бронзи чемпіонату світу з фристайлу Анастасії Новосад, найкращої у лютому. Це підопічні Енвера Аблаєва, тренера національної команди з лижної акробатики, який теж став лауреатом уваги НОКу. Такі події, звичайно, надихають, і в мене все рівно сидить в голові олімпійська медаль, тому що це найбільша нагорода для будь-якого спортсмена. І в нас є всі шанси в командних, особливо змаганнях у 26-му році. То важкий сезон морально був до чемпіонату світу, тому що я жила тільки чемпіонатом світу. Легше стало після чемпіонату світу, але ще залишались змагання. Були маленькі травми, це в кожного спортсмена, тому нелегкий сезон був, я б сказала би, але я дуже задоволена результатом. Переможний чемпіонат Європи і статус найкращої спортсменки січня в активі біатлоністки Анастасії Меркушиної. Це нагородження взагалі стало бенефісом родини Меркушиних. Окрім Анастасії, дві відзнаки отримала її молодша сестра Олександра, а також батьки дівчат Ірина та Олег Меркушини. Разом з родиною це, звичайно, таке досить приємна подія, і мені дуже, дуже приємно і класно було передивитися усі моменти цього сезону і нарешті порадіти наповну, тому що коли ти виграєш, ти зразу думаєш за наступну гонку, як би так класно пробігти наступну гонку. Далі були змагання, і це напруга, стрес, і дуже важко було розслабитися і наповну відірватися в емоційному плані. Бути щасливою просто. Але на найвищому рівні сезон для біатлоністів був не дуже вдалим. Причини назвала Анастасія Меркушина. Біатлон, він вимагає високої якості фізичної підготовки, високої якості стрілкової підготовки. І якраз база закладається весною, а весною ми, відверто кажучи, думали взагалі не про те. І, ну, це
це просто наслідки, які неможливо було уникнути. Дякувати Богу, що є медалі. Медалі чемпіонату Європи, медалі юніорських кубків. От якраз юніори в нас мали можливість виїхати за кордон весною і відпрацювати наповну. І всі були вмотивовані, і тому юнацьких медалей в нас набагато більше, ніж дорослих. Гарні показники та особисті перемоги мали юні фехтувальниці. Зокрема, 15-річна Емілі Конрад разом із мамою та тренером Наталією Конрад теж здобули визнання у лютому. Вони не були присутні на події, адже готуються до старту чемпіонату світу серед кадетів. Утім, поспілкуватися з присутніми змогли завдяки сучасним технологіям. Маленьке свято, яке є важливим елементом зростання та мотивації, вдалося. Натхнення ніколи не буває зайвим. Українські фехтувальники виконують свою обіцянку про активну протидію рішенням Міжнародної федерації, яка нещодавно допустила до змагань росіян та білорусів. У березні на позачерговому конгресі організації несподівано вирішили переглянути умови, що діяли впродовж року і були відповіддю на агресію Росії проти України, заборону на виступи. Вказуючи на низку грубих порушень регламенту під час онлайн-засідання та голосування, Федерація фехтування України вирішила оскаржити дії Міжнародної федерації у спортивному арбітражному суді у Лозанні. Туди спрямований позов про скасування рішень щодо допуску росіян і білорусів. Це рішення громадської організації, нового президента. Вони разом з виконкомом, зі спортсменами порадились і зробили це рішення, щоб вони зібрали всі дані і подали вказ. Я це знаю, він мені особисто розповідав, тому що мені цікаво від кожного президента знати, і ми відслідковуємо, як міністерство, як Національний Олімпійський комітет, ми відслідковуємо, що робить, і ми допомагаємо, що робить наша Всеукраїнська Федерація по відстороненню російських чи білоруських спортсменів. Я спілкуюся зі всіма президентами федерації, зі всіма фахівцями, які працюють в наших Всеукраїнських Федераціях. У нас на меті тільки одне – відсторонити російських і білоруських спортсменів від міжнародних змагань. Нові ігри олімпійського чемпіона, про який Париж свого життя мріє Жан Беленюк. Борець, політик і переможець. Ексклюзивно для Кола спорту. Дивіться за кілька хвилин. 6 клубів, 3 арени. Турнір, що тривав від початку жовтня попереднього року до останнього дня березня 2023-го. Наша коротка довідка про чемпіонат України із хокею. Національна федерація і учасники зробили найголовніше. Зберегли велику гру, статус змагань та згенерували надію на майбутнє. Все це за головних умов – захисту, підтримки, впевненості, що забезпечили та продовжують забезпечувати Збройні сили України. Київський хокейний клуб «Сокіл» – свідок і учасник багатьох історичних моментів становлення української держави та вітчизняного спорту. Серед них – особливий сезон і титул – переможець чемпіонату України в умовах повномасштабної війни. Дуже добре, що цей сезон состоявся, і це дуже важливо, я вважаю, для всіх. Всі дивляться, що ми не стоїмо на колінах, що ми воюємо на всіх фронтах, навіть на спортивних. Федерація хокею України разом з учасниками чемпіонату доклали максимум зусиль для проведення турніру. Я хочу подякувати всім командам, вболівальникам, от всім гравцям, от всім, хто був долучений, тому що це дійсно великий показник, що країна живе, ось що хокей є улюбленим видом спорту. От. Ну а сьогоднішні матчі, взагалі фінальна серія, драматургія, ну, прикраса всього українського спорту, як на мене. Свій 14-й в історії чемпіонський трофей «Сокіл» здобув у надскладному протистоянні. У фінальній серії плей-офф проти Кременчука фаворит змінювався після кожної гри, а для визначення найкращого знадобився 5-й матч. У нас дві команди більш-менш рівні, тому і такий результат. Одна хтось з команд там в третьому періоді додає і виграє гру. Хлопцям не треба налаштовувати, вони так заряжені. Ну, фінал, в принципі, як і «Сокіл», фінал, ну, не може бути по-другому. У вирішальній грі суперники не хотіли ризикувати, адже розуміли ціну помилки. 0-0 після трьох періодів і матч перейшов в овертайм.
Команди грали до першої закинутої шайби, яка й мала стати золотою. У найтривалішому в історії національному фіналі результативний кидок виконав Сергій Бабинець. На 97-й хвилині матчу найкращий форвард чемпіонату приніс перемогу «Соколу». Для нас, для всієї нашої країни, для всіх наших людей, українців, для всіх наших уболівальників, дуже багато уболівальників, які зараз воюють, які захоронять нашу страну, які дали нам змогу зробити це. Перш за все, звичайно, ця перемога для них, хлопці. Я дуже вам вдячний. Я вважаю, що у нас зібрався такий колектив. Я не дуже, так скажу вам, багато тут і зробив це, зробили більш ви, хлопці, тому ця перемога так. Сезон завершився, а українські хокейні функціонери вже мають розуміння, як провести наступний. Чи можемо ми зробити краще наступного року? Точно да. Ми навчились грати під час війни. Ми знаємо, що таке повітряна тривога, що таке зупинка матчу, перенос. На жаль, ми знаємо, як грати без глядачів. Ось. Але сподіваюся, що це останній сезон без глядачів. Дуже сподіваємося, що наступного сезону з'являться нові команди. Ми знаємо і ведемо перемовини з ними. Ось будуть посилені діючі команди, тому ми вже не перший місяць готуємось до наступного сезону. А от нападник «Сокола» Сергій Бабинець уже зіграв 389 матчів у чемпіонатах України. Це рекорд, до якого хокеїст додав звання найціннішого гравця плей-офф. У регулярному чемпіонаті таким визнали Віталія Ляльку з Кременчука. Команда стала срібним призером турніру, а бронзу отримав херсонський «Дніпро». Гра, якої чекали, навіть не турбуючись про результат. Еліна Світоліна офіційно повернулась на корти змагань жіночої тенісної асоціації. Впродовж року українська зірка тримала свою кар'єру на паузі. Вагітність, народження донечки Скай, поновлення тренувань і от новий вихід нашої королеви. Матч на турнірі в американському Чарльстоні – лише старт ігрової підготовки до головних змагань на ґрунтових кортах відкритого чемпіонату Франції. Тому із легкістю забудемо про поразку, але згадаємо про один виграний сет. Так Еліна повертатиме собі відчуття її тенісу, її здібностей та переваг. У Південній Кароліні Світоліна була, як завжди, переконливою у своїй благодійній діяльності. У партнерстві з WTA та організаторами турніру у Чарльстоні провела захід «Теніс грає заради миру». Там збирали гроші для допомоги постраждалим від війни в Україні та для фонду Світоліної. Допомагала їй теперішня перша ракетка України Ангеліна Калініна, а також американські тенісистки Шелбі Роджерс, Кейті Макнеллі, Лорен Девіс та Аліша Паркс. Дуже вдячна гравцям і турніру за те, що все відбулося. Вкрай важливо зараз продовжувати допомагати українському народу. Це насправді особливий момент, що ми можемо допомагати багатьма різними способами і шляхами. У колі спорту людина мети, наполегливості, розвитку та особливої сили волі. Це мало прояви у тій частині життя, що віддана спорту. Це допомогло сягнути вершин кар'єри борця греко-римського стилю, стати чемпіоном світу і виграти омріяне золото Олімпійських ігор. Такі риси особистості вплинули на вибір поза спортом і допомогли стати на шлях політика. Жан Беленюк – спортсмен, парламентар, переможець і лідер думок. Ким насправді до душі бути цьому видатному чоловікові? Жан Беленюк має великий досвід переконливих перемог. На килимі для греко-римської боротьби, у кар'єрі політика, суспільних дискусіях. Але олімпійський чемпіон, народний депутат і лідер думок вважає вихователем своїх успіхів саме спорт. Намагаюся хоча б годинку-півтори в день виділяти для фізичної підготовки, тому що, незважаючи на те, там діючий спортсмен або вже не діючий, спорт в моєму житті він вже назавжди. І для того, щоб нормально себе почувати і бути більш-менш в тонусі, доводиться приділяти увагу своїй фізичній формі. У 2021-му Беленюк здобув золото Токійської олімпіади. Українець досяг своєї мрії, яку зберіг та підсилив після несправедливої поразки у фінальній сутичці на іграх у Ріо-де-Жанейро.
Спортивні амбіції Жана не вичерпались. У планах олімпійський золотий дубль. Відчуваю себе прекрасно. Я думаю, що це, в принципі, реально. Головне, щоб все правильно зробити. А вже ж конкуренція всередині нашої вагової категорії, вона шалена наразі. Багато людей нових з'явилося, підросли. Але, тим не менш, всі нам по силам. Головне, щоб правильно підвестися і вірити в свої можливості. Атмосферу здорової конкуренції на килимі серйозно псує нездорове ставлення спортивних функціонерів, які вирішили допустити росіян та білорусів до міжнародних змагань з боротьби. Зараз ми знаходимося в такому положенні, що щось прогнозувати достатньо складно. Взагалі планував виступити на відбірковому ліцензійному чемпіонаті світу, який буде в вересні, але наразі невідомо, чи будемо ми змогу там приймати участь чи ні. Головне, щоб наші амбіції співпадали з нашими можливостями. Депутат Беленюк винахідливий у пошуку можливостей на користь рідної країни. Нещодавно провів аукціон із продажу годинника із ексклюзивним дизайном, який розробив особисто. 120 тисяч гривень Беленюк передав до платформи «United24», яка збирає кошти на допомогу Україні в усьому світі. Ще один внесок сприятиме безпосередньо розвитку спорту. Нещодавно в Києві був аукціон, теж благодійний вечір, на базі якого проходили аукціон, де був представлений мій лот, я виставив теж свій годинник, який я носив, свій особистий, і ми за нього вилучили 50 тисяч гривень, які підуть на відновлення спортивного залу в місті Ірпіні. Зараз життя чемпіона і політика можна цілком вважати спортивним. До Олімпіади у Парижі менше, ніж півтора року. На момент її початку Жану буде 33. Вік, що підсумовує досягнуте і надає силу для боротьби, в якій Беленюк вміє перемагати. 26 очок – новий рекордний здобуток українця Святослава Михайлюка за час його виступів у найсильнішій лізі світу – Національній баскетбольній асоціації. Гравець клубу «Шарлот Горнес» досяг цього у поєдинку регулярного чемпіонату проти «Торонто Репторс», у якому його шершні поступилися. У матчі Михайлюк став найрезультативнішим гравцем команди, а ще зробив 4 підбирання та здійснив 5 вдалих передач. Слід додати, що цієї весни і перед встановленням особистого рекорду Святослав відзначився високими результатами в атаці. Зокрема, у грі проти Оклахоми здобув 18 очок. Хет-трик у футболі – це завжди подія для високого рівня уваги і поваги до голів та автора точних ударів. Артем Довбик, нападник клубу української прем'єр-ліги «Дніпро-1» та національної збірної України, забив 3 м'ячі у поєдинку 19-го туру. Підвищену увагу до успіху Довбика можна пояснити тим, що Артем зробив хет-трик втретє за сезон і таким чином повторив всеукраїнський рекорд. У ворота металіста 19-25 форвард забивав впродовж 10 хвилин другого тайму. Завдяки цьому Дніпро 1 і виграв 3-0. Два з цих м'ячів реалізовані пенальті. У Довбика є чимало шансів оновити рекорд навіть у чемпіонаті, що триває. Артем наразі є найкращим бомбардиром, а його конкуренти Сергій Ребров і Олександр Косирін давно завершили кар'єри гравців. До шансів Довбика перевершити своє ж досягнення можна придивитися впродовж кількох наступних футбольних вікендів. Але буду щирим, передбачити, що у кола спорту завжди цікаві сюжети, значно простіше. І зручніше, бо треба лише відкрити сторінки телеканалу «Дім» у соцмережах. Приєднуйтесь і дивіться. До зустрічі незабаром.